Вуличні інсталяції, різноманітні виставки робіт майстрів Рівненщини, виступи міських поетів, письменників та музичних гуртів. Рівне святкує. Рівному виповнилося 730 років. Святкування Дня міста традиційно розпочалося із офіційних заходів. Міські чиновники поклали квіти до пам'ятника княгині Рівненської Марії Несвицької. Далі – загальноміський рейтинг «Гордість міста 2013». Серед нагороджених – і директор міського палацу дітей та молоді Ірина Первушевська, якій присвоєно звання «Почесний громадянин міста Рівне». Місто цінує палац дітей та молоді, а саме головне – результати напрацювань наших вихованців. Тому що я сьогодні, отримуючи нагороду, я вже більше 30 років директор, розумієте? І тому за цей період, безумовно, через палац пройшло дуже багато дітей. Півміста, мабуть. Це наші вихованці. Загалом за заслуги перед містом нагородили майже 30 рівнян у різних номінаціях. У цей же час на центральному майдані перехожі розглядають історію Рівного у фотографіях. На бульварі Незалежності – традиційна алея майстрів. Рівняни діляться враженнями від святкування. Рівне – це моє найкраще місто. Тут всі люди, нікого не ображають. Погода не підкачала, все дуже добре, організовано, гарно. Єдиний мінус – смітників немає. От несемо вже 20 метрів, нема ніде викинути. Отак все дуже добре. Свій подарунок готують місту учні художньої школи. Вони малюють колективний портрет Рівного. Це ми малюємо для Рівного, як для Рівного подарунок. Самі визначні пам'ятки Рівного, які, напевно, знає кожен рівнянин. Відсвяткувати 730-ту річницю Рівного до міста завітали гості з Росії та Польщі. Побаченим вони вражені. Святкуємо, але повім вам, що у нас такі великі святкування відбуваються лише у великих містах. У нашому місті Радомськ все відбувається